Ви дивитеся інформаційну програму Deutsche Welle ДВ новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Подорожчання електроенергії. Чи стали українці ощадливішими? Демократія росте, економіка падає. Німецькі експерти про Україну. Стріляють менше, але миру немає. Чому зривається перемир'я у Сирії? З 1 березня в Україні підвищуються тарифи на електроенергію. Платити доведеться на чверть більше. До кінця 2017 року заплановано ще дві хвилі подорожчання. Мета офіційного Києва – збільшити ціни на енергоносії, які досі доволі низькі у порівнянні хоча б з середньоєвропейськими. Підвищити тарифи вимагають і міжнародні кредитори. При цьому прибутки населення ростуть не так швидко, як тарифи. Тож як українці дають собі раду з новими тарифами? Розбиралася Олександра Індюхова. Світло, гроші, енергозбереження стало завданням номер один для будівельника Миколи Германова, який вже восьмий рік поспіль зводить власну оселю. Світ треба виключати днем, економити. А особливо тепер, коли в Україні знов ростуть тарифи на електроенергію. Відколи родина Германових переїхала у новий будинок, тарифи підвищували 5 разів. У результаті сплачують вони утричі більше, ніж раніше. У 2009 році ми могли 700 гривень за 3 місяці заплатити, а в цьому так, що 700 гривень за один тільки місяць. І доходи наші не збільшилися. Після кожного розпорядження уряду про підвищення тарифів, Микола знову і знову коригує план будівництва, аби ще зменшити енергоспоживання. Він вже відмовився від електричних батарей та махнув рукою на давню мрію – підлогу з підігрівом. Доска тепла, їй достатньо буде для того, щоб тепло ізолювати холод бетону. В Україні бум енергозаощадження розпочався під час газової війни з Росією. А цьогоріч уперше за всю історію вдалося перезимувати без російського газу. І, як вважають у центрі Разумкова, перш за все, завдяки встановленню урядом адекватних ринкових цін, які стали стимулом для заощадження. Наприклад, в минулому році споживання електроенергії у нас скоротилось десь на 15%, хоч в тому числі там для населення, там і природного газу теж десь на 20% було скорочення. Так, у Миколи Германова увесь будинок тепер обігріває нова піч, або як він її називає, дивопіч. Мало того, що вона отаплює і везде тепло, то у нас ще варить і їсти. Тобто ми ще варимо на її їсти. До кінця 2017 року ціни на енергоносії підскочать ще на 40%. Комунальні витрати Германових ось-ось сягнуть 50% сімейного бюджету. Тож Микола продовжує утеплювати оселю та заготовляє дрова. Завдяки активності громадянського суспільства Україна значно піднялася у рейтингу демократії. Про це свідчить індекс трансформації від авторитетного німецького фонду Бертельсмана. Аналітики фонду, звіти якого уважно читають європейські політики, вважають, зміни в Україні впливають на весь пострадянський простір. Однак в економіці Україні хизуватися поки нічим. Розбиралася з відсотками і графіками Анастасія Хонякіна. Завдяки Євромайдану Україна зробила великий стрибок в розвитку демократії. За 2 роки після Революції Гідності країна піднялась на 20 позицій, на 38 місце зі 129 держав. Вперше громадськість впливає на політиків не лише під час виборів, але й після них, зазначають в фонді Бертельсмана. Таким чином Україна випередила навіть Грузію, яка посідає 40-ве місце в світі, хоч значно раніше стала на шлях євроінтеграції. Росія ж за рівнем демократії вдвічі менш розвинена, ніж Україна та Грузія, та обіймає 83-тє місце в світі. В українській економіці, на відміну від політики, прориву не сталося. Економічному диву зашкодили конфлікт на сході України, корупція та вплив олігархічних таборів на політику. Також експерти фонду Бертельсмана зазначають, що криза в Росії негативно позначилась на економічному розвиткові всього пострадянського регіону, серед іншого й на Україні. Найкращий рівень економіки змогла продемонструвати Грузія. Росія за рівнем економічного розвитку на 65-му місці, Україна – аж на 73-му.
Західні експерти покладають надію на українське громадянське суспільство. Саме від нього залежить, чи дотисне воно політиків для втілення економічних реформ. Тим часом активність громадськості в Україні ускладнила життя опозиції в автократичних країнах пострадянського регіону, таких як Азербайджан, Казахстан чи Росія, зазначають експерти фонду Бертельсмана. Щоб уникнути повалення режиму, влада цих країн стала жорсткіше придушувати свободу слова та зборів. Перемир'я у Сирії тільки 3 дні, а вже почались розмови про його можливий зрив. Франція скликала термінове засідання робочої групи по Сирії через порушення режиму припинення вогню. Російську авіацію звинувачують у нових ударах з повітря. Перемир'я дало б можливість гуманітарній місії ООН доставити харчі та ліки сотням тисяч людей. Чому зривається реальне перепинення вогню – у наступному сюжеті. Дотримання перемир'я – це завжди непросто. У Сирії припиненню вогню передувала 5-річна громадянська війна. Найскладніша ситуація зараз на півночі Сирії – в Алеппо, де переплилися позиції близько 50 різних збройних угруповань. Чи не найпотужніше з них – фронт Ан-Нусра, пов'язаний з Аль-Каїдою. Його, як і ісламську державу, з угоди про перемир'я виключили. Проблема в тому, що фронт Ан-Нусра активно намагався інтегруватися в опозицію. Багато груп визнають Ан-Нусра легітимною частиною опозиційних сил. Тому кордони фронтів розмиті і контролювати перемир'я складно. Росія і сирійський режим говоритимуть, що вони бомбили Ан-Нусра, а опозиція буде стверджувати, що бомбили саме її позиції. У неділю на другий день дії перемир'я Вищий комітет з переговорів, який представляє на перемовинах сирійську опозицію, закликав ООН визначити райони країни, в яких заборонені бойові дії. За даними комітету, російські сили і надалі завдають ударів по опозиції, а значить порушують перемир'я. У цьому Москву звинуватила й Саудівська Аравія. Сполучені Штати, навпаки, поки утримуються від різких заяв. Експерти вважають, Москва і Вашингтон, головні гравці в цьому конфлікті, намагатимуться і далі підтримувати перемир'я. США і Росія не зацікавлені в ескалації конфлікту. Водночас між Росією і режимом Асада окреслились розбіжності. Перед початком перемир'я Асад говорив, що угода не спрацює. Москва стверджувала протилежне. Думаю, Росія тисне на Асада, щоб домовленості виконувалися. Москва зацікавлена в припиненні вогню. Новий раунд міжсирійських мирних переговорів розпочнеться 7 березня в Швейцарії. Опозиція свою участь поки не підтвердила. Мовляв, все залежатиме від того, чи насправді запанує перемир'я у Сирії. Від війни в Сирії щодня тікають тисячі людей. Мігранти на грецько-македонському кордоні проламали огорожу, і поліції довелося застосувати сльозогінний газ. Подробиці в огляді новин. Група з близько 300 мігрантів, серед яких жінки та діти, за допомогою тарана знесли паркан з колючого дроту на кордоні Греції з Македонією. Поліція змогла стримати натовп. Поранення отримала 33 людей. Загалом на грецько-македонському кордоні зібралися близько 7 тисяч шукачів притулку, які прямують до Європи через Балкани. Державне бюро розслідувань створив Кабінет міністрів та затвердив 6 із 9 членів комісії, яка опікуватиметься відбором директора цього органу. Новому бюро передадуть слідчі функції Генпрокуратури. Керівників і слідчих обиратимуть на конкурсах і обіцяють їм високі зарплати. Колишній президент футбольного клубу «Баварія» достроково вийшов з в'язниці. Улі Геннеса звільнили після відбуття половини терміну. Він мав відсидіти 3,5 роки за несплату податків. Геннес відшкодував завдані державі збитки, сплативши щонайменше 43 мільйони євро. Леонардо Ді Капріо отримав перший «Оскар». Нагороду Американської кіноакадемії актор здобув за найкращу чоловічу роль у фільмі «Легенда Гю Гласа». На «Оскара» Ді Капріо чекав з 94-го року, коли його вперше номінували на цю нагороду. Найкращим фільмом визнали картину «У центрі уваги». Документальна стрічка «Зима у вогні. Боротьба України за свободу» престижну нагороду не отримала. Прихильники Ді Капріо так довго чекали на Оскара, що після перемоги у Твіттері за хвилину з'явилось 440 тисяч повідомлень. ДВ Новини прощаються до завтра. На все добре.